Детально обговорюємо всі нюанси з первинними документами, які є станом на зараз від а. До я, які можливі штрафи, перевірки, ризики та інші нюанси, що можуть відбутися, тому додивляйтесь до кінця, щоб зі всім детально розібратися і нарешті дізнатися, а де ж взяти ці первинні документи. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. А контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Давайте почнемо із загального і визначимо, а що ж таке цей первинний документ та на що він потрібен. Уявимо собі завод чи виробництво, що виготовило товар. Далі цей товар передали на великий оптовий склад. Великий оптовий склад передав вашому постачальнику, а ваш постачальник продав цей товар вам. І первинні документи дозволяють чітко відстежити повністю всю цепочку передачі товарів. Якщо десь у цій цепочці пропадає первинний документ. Вона обривається і, скоріш за все, не просто так, а саме тому, що хтось або ухиляється від сплати податку, або має інші причини приховати погодження товару чи послуги. Закон про бухгалтерський облік у статті 1 визначає первинний документ як документ, який містить відомості про господарську операцію, тобто хто купив та хто продав певний товар. Чи послуга стаття 9 закону про бухгалтерський облік чітко говорить, що має бути вказано у цьому первинному документі, і давайте пройдемося по кожній із цих ознак. Має бути вказана назва документу, наприклад, відомість, накладна, акт, товар, транспортна накладна і так далі. Обов'язково має бути зафіксована дата складення цього первинного документу. Також має бути зафіксована назва підприємства, що склало первинний документ. В первинному документі обов'язково описується детально зміст. Та обсяг операції, тобто назва товару чи послуги і її кількість, а також ціна. Також має бути записано посада та прізвище особи, яка оформляє первинний документ. Обов'язково має бути накладений особистий підпис особи. І зверну увагу, що зараз печатка є не обов'язковою, може бути тільки підпис або підпис і печатка. Якщо є тільки печатка на первинному документі, а підпису немає, то знову ж таки цей первинний документ може бути визнаний недійсним. Як бачите, первинний документ це поняття гранично широке, чіткого переліку в законі первинних документів не існує. Принципово те, щоб у первинному документі були наявні обов'язкові ознаки, і тоді він буде первинним. До речі, ті, хто працюють з касовим апаратом, також знають, що є обов'язкові реквізити у фіскальному чеку. При відсутності, хоча б одного з реквізитів чек визнають недійсним. І з первинними документами насправді працює все те саме. Нема одного реквізиту, первинний документ. Недійсний, проте, у підзаконних актах, Міністерство фінансів неодноразово давало перелік можливих первинних документів. Наприклад, наказом номер 496 Міністерства фінансів затверджено порядок ведення обліку товарних запасів для ФОПів, і у пункті другому цього переліку міністерство дає перелік. А що ж може вважатися оцим первинним документом? Там зазначено такі документи, як опис залишку товарів на початок обліку, накладні. Транспортні документи, митні декларації, акти закупки, фіскальні чи товарні чеки, а також зазначено, що може бути й інший документ, тобто сигналізується, що перелік не може бути вичерпним. Проте додають, що мають бути обов'язкові дані, що чітко ідентифікують постачальника та отримувача товару, а саме на іменування та код кідерко. Я думаю, що таке первинний документ вже всі чітко зрозуміли. А тепер починаємо найцікавішу частину відео, де розберемося, а кому потрібні ці первинні документи і які санкції за їх відсутність, а також обговоримо різні нюанси та можливі лайфхаки. Давайте відштовхуватися від фундаментальної статті 44.1 податкового кодексу, яка говорить, що для цілей оподаткування платники податків зобов'язані вести облік доходів витрат. Та інших показників на підставі первинних документів, регістрів бухгалтерського обліку, а також фінансової звітності та інших документів. Платникам податків забороняється формувати податкову звітність на підставі даних, які не підтверджуються первинними документами. Отже, робимо висновок, що первинні документи мають мати повністю всі, хто подає хоча б якийсь світ. Головна стаття податкового кодексу не робить жодного винятку, що ФОП-єдинники можуть не мати первинних документів чи юридичні особи можуть їх. Не мати повністю всі мають мати первинні документи. Проте, все ж є виняток у профільному законі про касовий апарат і у статті третій вказано, що суб'єкти господарювання, що продають товари, зобов'язані вести облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в такому обліку. При цьому суб'єкт господарювання зобов'язаний надати контролюючим органам на початок проведення перевірки ці первинні документи, що якраз і підтверджують облік та походження товарів, які продає підприємець. Але зразу ж уточнюється, що такі вимоги не поширюються на ФОПів-єдинників, і уточнюється, що все ж таки, якщо ФОП-єдинник продає технічно складні побутові прилади, ювелірку та ліки, то він все одно облік товарних запасів. Веде проміжний висновок, який ми можемо зробити із цієї всієї нормативки, наступний. Податковий кодекс говорить, що всі без виключення мають мати первинку. На основі цієї первинки готують звітність юридичні особи на будь-якій системі оподаткування, а також готують звітність ФОПи спрощенці і ФОПи загальники. Проте у законі про РРО уточнюється, що виключно в цілях перевірки податкової ФОПи спрощенці, які не продають техніку, ювелірку та ліки, можуть не вести первинні документи. Але звичайно, цей обов'язок показати первинку для певних цілей залишається для всіх інших контролюючих органів, наприклад, Держпродспоживслужба або фінансовий моніторинг. У нас є дві основні статті, які вимагають наявність первинних документів. Стаття 441 податкового кодексу, яка встановлює обов'язок вести первинні документи, кореспондує статті 121 податкового кодексу, яка якраз визначає, а що ж буде, якщо не дотриматись цієї статті податкового кодексу у веденні первинних документів, і в ній передбачено штраф у розмірі 1020 гривень, а якщо повторно протягом року буде виявлено ще одне порушення, то штраф виросте до 2040 гривень. Штраф ніби не суттєвий. Але хочу нагадати, що якщо у вас загальна система оподаткування, де ви списуєте витрати, щоб зменшувати свої податки, Вам треба ці витрати підтвердити документами, і не підтвердивши витрати документами, вам донарахують податок, що, хоч теж, є непрямою, але все одно штрафною санкцією за відсутність первинних документів. Ну а стаття третя закону про РРО, в якій вказано, що мають продаватися лише товари, що мають первинні документи, теж має кореспондуючу статтю, в якій вказано штраф за відсутність цих первинних документів. І це стаття 20 закону про РРО. І в ній чітко вказано, що за відсутність первинних документів передбачений штраф у розмірі вартості реалізованих товарів, тобто, грубо кажучи, 100% від суми продажі без первинки. Але звичайно, уточнюють, що цей штраф не поширюється на ФОПів-єдинників. Тобто залишається лише стаття 121 для таких ФОПів-єдинників зі своїм незначним адміністративним штрафом в цьому контексті відповідальності чітко помітно, що по великому рахунку, якщо ФОП-єдинник зараз продасть товар без первинного документу, він несе насправді вкрай мінімальні ризики. Тому таким чином держава дійсно дозволяє продавати через це вікно товари без первинних документів. Хочу нагадати, що на початку 2024 року вже була затверджена національна стратегія доходів, в якій було чітко відзначено, що цю прогалину розуміють і цю прогалину хочуть прибрати. Тому, коли розвиваєте свій бізнес без первинних документів, майте це на увазі, коли будуєте плани по масштабуванню. Як я вже говорив, первинні документи вам можуть знадобитися не тільки на податковій перевірці, і це теж треба чітко усвідомити. Але як показує практика, на податковій перевірці вам якраз буде потрібно детально первинний документ на кожну вашу продажу, знову ж таки, якщо у вас ризикова група у всіх інших випадках. Вам треба мати хоча б загальну характеристику вашої діяльності на декількох десятках первинних документів. Первинні документи може питати податково, і тут я, в принципі, казав: якщо ви простий єдиник, то за відсутність цього штраф 1020 гривень. Якщо ви загальносистемник, тоді там від 100% за суму продаж. Первинку може питати також і Держпродспоживслужба, який достатньо зазвичай показати, хоча б загальну характеристику, що ви продаєте і де ви це берете, без жодних деталей. Так само фінансові моніторинги банків чи поштових організацій. Теж зазвичай їм достатньо декілька десятків накладних пояснити загальний мотив і все. Якщо вас питає поліція чи інші правоохоронні органи, які розслідують певний злочин про первинні документи, то тут залежить насправді від того, що саме розслідується, але знову ж таки, в більшості випадків достатньо загальний мотив пояснити без детального пояснення продажі кожної одиниці товару. Де ж брати первинні документи в реальному житті? Насправді, магічної відповіді тут не очікуйте її. Не існує і її не буде. Документи беруться виключно від ваших постачальників. Якщо ваш постачальник вам відмовляється надати первинний документ, він перекладає на вас відповідальність за відсутність цього документу, оскільки штрафну санкцію і відповідальність завжди несе саме кінцевий продавець товару, якого піймали на перевірці. Давайте ще розберемо декілька типових питань, які можуть бути пов'язані із первинними документами. Я купую вживану техніку за кордоном і продаю її в Україні, де мені взяти первинний документ. Якщо чесно, то відповідь ніде, ви продаєте товари на власний ризик. Але якщо вдатися в деталі, то ваша картина мала би виглядати саме так. Крок один: ви маєте підписати договір на купівлю цих товарів з певною організацією, яка вам продає його. Крок два дати банку контракт і закупити валюту для оплати цього товару. Крок три оплатити товар. Крок чотири доставити товар в Україну і розмитнити його. Крок п'ять отримати митну декларацію на ваш ФОП чи на юридичну особу і тоді без ризику продавати ці товари. Звичайно, ці шляхи можна оптимізувати, і це може бути не так страшно, як виглядає, але концепція законом закладена саме така. До речі, рівно те саме відбувається, якщо ви купуєте товар на Аліекспресі, Амазоні чи інших інтернет-сайтах, а потім їх продаєте в Україні. Всі ось ці товари, які завозяться шляхом поділу, посилок на 150 євро, щоб не платити податок. Це виключно для особистого вжитку, а не для комерційного призначення. Наступний сценарій: я купую вживані товари на Олікс чи будь-де інше, ремонтую і потім їх продаю. В даному випадку крок один для вас: це скласти закупівельний акт чи закупівельну відомість, і в ній має бути чітко зафіксовано. Прізвище, ім'я по батькові продавця, його податковий номер. Також має бути записано товар, який ви купили максимально детально, і його вартість. Крок 2. заплатити податок, 18% податок на дохід та військовий збір від суми закупки. Крок 3. вже вільно продавати товар, маючи цей первинний документ. І серед лайфхаків, які я тут можу відмітити, це, по-перше, маніпуляція із вартістю закупки. А по-друге, це маніпуляція із моментом сплати податку на дохід та військового збору. Адже ви їх повинні заплатити тільки тоді, коли передали кошти Особі, яка продала вам товар. А якщо ви взяли товар під реалізацію, то отриманий податок зазвичай платиться аж тоді, коли ви реалізували цей товар. Ще часто можу зустріти таке питання: я надаю послуги, які первинні документи мені потрібні. В таких випадках ключовим первинним документом насправді є походження ваших коштів, тобто виписка з банківського рахунку чи касового апарату, де видно, що ви отримували такі платежі. Додатково також це можуть бути, наприклад, договір публічної оферти про надання послуг, акт приймання. Передачі, чи, наприклад, інвойс, але це вже похідні документи, які не є критичні. Тим не менше, не переключайтеся, рекомендую переходити на екран на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.